Вперше за 11 років до КНДР прибуває президент Південної Кореї. Для Мун Дже Іна, який обіймає цю посаду в ранзі глави держави, це взагалі перший візит. На порядку денному міжкорейського саміту, третього в цьому році, налагодження двосторонніх дипломатичних відносин і знищення ядерного потенціалу. Пересічні громадяни повні позитивних сподівань. Цього разу наш президент полетів до Пхеньяна. Сподіваюся, невдовзі Кім Чен Ын приїде до Сеула. Дуже хочеться, щоб дві Кореї нарешті об'єдналися, тоді економіка запрацює краще. Надвечір першого дня міжкорейського саміту у Пхеньяні Кім Чен Ын і Мун Дже Ін з'явилися в ложі столичного драмтеатру та здійняли овації. Культурна програма для гостей з півдня насичена. Цілий вечір для них співає хор, розважають поп-виконавці та струнний оркестр. Щойно замовкають фінальні акорди, зі сцени випускають стовпи іскор. Лідери аплодують артистам стоячи, а тоді самі сходять на сцену привітати виконавців. По завершенні концерту делегації вирушили на банкет. У ресторані гостей розсадили за білими круглими столами. Залу прикрашає червона завіса з зображенням Корейського півострова без кордонів. На цьому тлі Кім Чен Ын і Мун Дже Ін обіцяють, невдовзі тут розпочнеться нова епоха. Цьому присвячують перший тост. Наступного дня лідери взялись виконувати обіцяне. З самого ранку глави держав збираються на переговори. Розмова тривала за зачиненими дверима. У присутності преси підписують одразу кілька угод. Ми ухвалили військовий пакт, який покладе край запеклій конфронтації і ворожнечі. Пхеньян та Сеул разом докладатимуть зусиль, аби перетворити Корейський півострів на мирний регіон без ядерної загрози. Північна і Південна Кореї домовились про знищення ядерного арсеналу вперше в історії. Це дуже важливий результат. Пхеньян обіцяє раз і назавжди знищити випробувальний полігон і установки для запуску ракет за обов'язковою присутністю іноземних експертів. Президент Південної Кореї запросив Кім Чен Ына відвідати Сеул. Той на запрошення колеги зголосився і обіцяє завітати в гості вже найближчим часом. Міжкорейський саміт – друга зустріч лідерів обох Корей за цей рік. Уперше вони бачились у квітні в прикордонній демілітаризованій зоні.